У рамках 10-го туру чемпіонату Львівщини у третій лізі змагалися дві команди на стадіоні «Січ Арена» імені Романа Лаби. Більше про це дивіться у наступному сюжеті. У рамках 10-го чемпіонату Львівщини з футболу в третій лізі на стадіоні «Січ Арена» імені Романа Лаби у Заболоцях змагалася місцева команда «Січ» із футбольною командою «Давидів». В команди «Давидів» зіграно 9 матчів. 15 очок в активі, в команди «Січ» 7 матчів зіграно, 13 очок в активі. Той матч буде таким центральним, можна сказати, в цьому турі. Зустрічаються команди з верхньої частини турнірної таблиці. Традиційно на стадіоні зібралися місцеві вболівальники. Гра була досить насиченою та цікавою. Зрештою, перемогу здобули господарі поля із рахунком 2-1. Відзначилися гравці Бухонко Олександр і Кучетков Володимир. Із Заболоців Сергій Нікішин, телеканал «Броди Онлайн».